Ми часто говоримо про кіноклуби як інструмент правопросвіти. І може здатися, що маємо на увазі ситуацію, яку модератор просвіщає, а відвідувачі ці знання отримують. Ні. Бо той досвід, яким з нами діляться герої документальних фільмів, часто настільки захопливий, що сам по собі спроможний навчити новому абсолютно кожного з нас. Тож, приймаючи рішення відкрити кіноклуб, ви найімовірніше спираєтеся на власне бажання через призму документального кіно осмислювати та переосмислювати реальність і відчуваєте потребу знайти тих, із ким зможете робити це спільно. І так само спільно творити світ, хай в маленькому масштабі, більш безпечний і більш відкритий до людей з усіма їх потребами та відмінностями. Якщо ви відчуваєте цю потребу, хочете відкрити кіноклуб, але не впевнені, чи знайдете у своєму оточенні людей, які стануть його відвідувачами, бо ж раптом це потрібно тільки мені. Раптом людей, які мене оточують, ці теми зовсім не зачіпають. Давайте я розповім вам трохи більше про аудиторію кіноклубів мережі «Докудейс». Почнемо з наймолодших, кого ми зазвичай оберігаємо і від кого не чекаємо рішучих дій. У 2015 році фестиваль «Докудейс.UA» вперше підготував програму документальних фільмів «Докудіти». 7 стрічок розповідали глядачам віком від 10 років про дітей, які відчували булінг, опинилися один на один з війною, захищали права людей з інвалідністю, проводили акції на захист довкілля. Сьогодні 20% усіх кіноклубів працює саме в школах, дитячих таборах, бібліотеках та коледжах. Ми спостерігаємо за реакцією дітей та підлітків на фільми, за тим, наскільки вони включаються в обговорення і як глибоко відчувають теми, часто глибше за нас, дорослих. І розуміємо, що говорити про права та виховувати емпатію ніколи не рано. Студенти та молодь – певно найпотужніший рушій змін і в Україні, і загалом у світі. Саме вони є найчисельнішою аудиторією тих кіноклубів, які працюють у вищих навчальних закладах, молодіжних недержавних організаціях, хабах, культурних центрах, при громадських організаціях та благодійних фондах. Багатьох з них фільми та їх обговорення надихають і підштовхують до реалізації власних проєктів, проведення адвокаційних кампаній, заснування громадських та правозахисних організацій. У дорослу аудиторію входить дуже широке коло відвідувачів. Кіноклуби, які працюють в навчальних закладах, часто організовують кінопокази та обговорення для батьків та вчителів. Це допомагає вибудовувати довірливі стосунки в родинах, де їх немає, або ж просто укріплювати та зміцнювати їх. Бібліотеки, які поступово трансформуються у сучасні центри розвитку громад, також успішно організовують зустрічі для своїх відвідувачів. Я вже згадувала про кіноклуби, які працюють при хабах, культурних центрах, громадських організаціях та благодійних фондах. Організовуючи правопросвітні події у межах своєї постійної діяльності або в межах проєктів вузької спрямованості, вони отримують більше можливостей працювати як з постійною аудиторією, так і активно залучати нову. У кожному регіоні працюють центри безоплатної первинної та вторинної правової допомоги та правозахисні організації, для яких поширення знань про права людини та про методи їх захисту є одним із превентивних методів зменшення кількості гострих ситуацій, в яких ці права доводиться відстоювати у судовому порядку. І документальне кіно, що супроводжується модерованим обговоренням, це для них можливість донести ці знання до своїх клієнтів у доступній формі. Майже третина кіноклубів мережі «Докудейс» працює у навчальних закладах кримінально-виконавчої служби, центрах пробації та установах виконання покарань. Так, діяльність кіноклубів сприяє формуванню у майбутніх працівників колоній розуміння цінності людської гідності, поваги до прав людини, зокрема, й ув'язнених. Адже відомо, що саме в цій системі та в правоохоронних органах правозахисники констатують найбільше порушень у сфері прав людини. А засуджені більше дізнаються про права людини і отримують можливість налагоджувати більш цивілізований діалог із суспільством у правовому полі. Такий формат роботи із засудженими сприяє їх ресоціалізації і зменшенню відсотка тих людей, які, опинившись на свободі, не вписуються і повертаються знову за грати.
Відповідно до типів аудиторій, з якими працюють наші модератори, ми розробляємо сценарії обговорення стрічок, фокусуючись на тих аспектах тем прав людини, які є найбільш дотичними до ситуацій, в яких можуть опинитися чи вже опинилися учасники ваших дискусій. Надаємо ті інструменти захисту своїх прав, які стануть у пригоді саме їм. Незважаючи на те, яку аудиторію ви оберете як первинну, відкриваючи кіноклуб, пам'ятайте, що ви завжди можете розширити коло відвідувачів. У деяких випадках хороші результати дає об'єднання декількох аудиторій. Під час дискусії сторони отримують можливість почути, як по-різному до однієї тієї самої теми можуть ставитися різні люди з різним досвідом. Іноді навпаки, кращі результати дає робота з моногрупами. Тоді варто просто розробити окремі програми правопросвітніх подій для аудиторій різного типу. У наступних лекціях ми детальніше поговоримо про те, як побудувати модероване обговорення, враховуючи особливості сприйняття різними відвідувачами різних тем. У попередній частині лекції ми говорили, що кіноклуб можна відкрити при навчальному закладі середньої, професійно-технічної або вищої освіти, при бібліотеці, культурному центрі, хабі, громадській чи благодійній організації та інших подібних установах і об'єднаннях. Також кіноклуб може працювати при центрах безоплатної правової допомоги, центрах пробації та установах виконання покарань. Залежно від потреб, ви можете проводити правопросвітні події таких форматів. Стаціонарні – за місцем знаходження вашої організації чи установи. До подій такого формату буде належати перегляд та обговорення стрічки в приміщенні школи, у бібліотеці, мистецькому просторі, інших подібних місцях. Виїзні правопросвітні події. Такими будуть вважатися ваші покази та обговорення, якщо ви вирішите провести їх у літньому таборі, на природі, мандруючи в межах своєї діяльності країною або в приміщенні партнерської організації. Онлайн-події. Цей формат з'явився нещодавно, як відповідь на події, що значною мірою вплинули на наш спосіб життя. Але, як виявилося, саме цей формат дозволив модераторам постійно діючих кіноклубів не тільки продовжувати разом з відвідувачами дивитися та обговорювати документальні фільми під час карантинних обмежень, він також дозволив не припиняти роботу в літній період тих кіноклубів, аудиторія яких – учні та студенти. Розширити аудиторію за рахунок людей, які з різних причин раніше не могли відвідувати такі події фізично. Не залежати від наявності чи справності мультимедійної апаратури, екрана або проєктора. Адже в такому форматі для перегляду фільмів та спілкування учасники використовують власні пристрої – стаціонарні комп'ютери, ноутбуки, планшети або ж навіть смартфони. Події можуть відрізнятися одна від іншої ще за однією характеристикою. Вони можуть бути закритого чи відкритого типу. Події закритого типу зазвичай проводять ті модератори, які працюють із постійною аудиторією. Учителі з учнями, викладачі зі студентами або ж студенти зі студентами. Події закритого типу відбуваються у центрах пробації та установах виконання покарань. Це не означає, що на кожну подію приходять ті самі відвідувачі. Зазвичай склад та кількість глядачів може змінюватися. Проте формат закритого типу означає, що інформація, анонс події, поширюється серед обмеженого кола людей, без залучення до цього засобів масової інформації. Такі анонси можуть розміщуватися на шкільних чи університетських дошках оголошень, поширюватися серед відвідувачів бібліотеки, розміщуватися на сайті організації, на сторінці організації у соціальній мережі або в закритій групі у Фейсбуці, Телеграмі чи інших месенджерах. На відміну від закритих подій, відкриті потребують широкого розголосу та анонсування. Для модераторів це завжди можливість залучити до обговорення теми прав та свобод нових людей і таким способом розширити аудиторію кіноклубу. В останніх лекціях цього курсу ми будемо детальніше говорити про просування кіноклубу і його подій через соціальні мережі, а також через засоби масової інформації.
Якщо ви вже відкрили кіноклуб або подали заявку на його створення, то знаєте, що кіноклуби створюються на добровільних та некомерційних засадах для проведення регулярних і так само некомерційних показів документальних фільмів про права людини з освітньою та правопросвітницькою метою. Тобто модератори не отримують кошти від нас за організацію та проведення подій. І так само не можуть отримувати їх від глядачів та учасників подій. Тому найімовірніше, керування кіноклубом та модерування подій ви будете поєднувати зі своєю професійною діяльністю. Тож поговоримо про те, як оцінити навантаження, яке ви плануєте на себе взяти. Почнемо з підготовки до проведення подій. Покази в кіноклубі відрізняються від кінотеатральних в першу чергу тим, що після фільму відбувається його обговорення, а також обговорення тих тем, які в ньому досліджуються. І щоб якісно модерувати це обговорення, насамперед саме ви маєте доволі добре розібратися в темі. Що це означає? Звісно, вам потрібно заздалегідь подивитися фільм. Можливо, не один раз, якщо ви плануєте під час обговорення фокусуватися на певних його епізодах. Також усі фільми, що входять до нашої колекції, зазвичай розповідають багатошарові історії. Тому плануйте, що готуючись, ви подивитеся його двічі, а то й тричі. Частину колекції становлять короткометражні фільми тривалістю до 30 хвилин, але значна частина фільмів є повнометражними. Також варто ближче познайомитися із авторами фільму. На сайті ми даємо коротку інформацію про них, але, можливо, вам захочеться дізнатися про них більше. Тож якийсь час ви витратите на вивчення тих матеріалів, які знайдете в інтернет-мережі. Наступний крок – це планування самого обговорення. До кожного фільму ми спільно з експертами та експертками з правозахисту склали базові сценарії обговорення. Усі їх ви знайдете на сторінці фільму на платформі. Вам потрібно буде обрати той, що відповідає вашому типу аудиторії, та ознайомитися з ним. Ми не вимагаємо, щоб під час події ви жорстко його дотримувалися. Він швидше є путівною мапою для розвитку діалогу та занурення відвідувачів у тему зустрічі. Ймовірно, у вас з'явиться бажання адаптувати його під свій стиль роботи, розробити додаткові питання, творчі завдання. Можливо, ви відчуєте необхідність підготувати презентацію або ще якусь наочність. У всіх сценаріях ви знайдете посилання на додаткові джерела інформації – конвенції, угоди, положення або закони. Якщо до цього ви не були знайомі зі змістом цих документів, наполегливо радимо ознайомитися. Це додасть дискусії фаховості і прив'яже її до реальності, оскільки у визначенні прав та уставленні до них ми в першу чергу маємо спиратися на те, яким чином вони наразі регулюються на світовому та державному рівнях. Отож, при плануванні не забудьте виділити час на ознайомлення з міжнародними та внутрішніми законодавчими документами щодо обраної теми. У вас може виникнути бажання запросити до розмови експерта з відповідної теми. В такому випадку вам потрібно буде його обрати або з нашої бази на сайті, або серед тих фахівців, які працюють у вашому населеному пункті чи регіоні. Сконтактувати з ним, домовитися про приїзд або онлайн-включення, надати інформацію про формат і тему зустрічі, можливо, якісь додаткові матеріали. Усе, що допоможе йому якісно підготуватися. На цьому етапі підготовку до модерації подій можна вважати завершеною. На наступному етапі вам потрібно буде підготуватися до її проведення технічно. У разі організації онлайн-зустрічі вам достатньо буде передати учасникам посилання на фільм, який вони будуть дивитися так само онлайн. Якщо ви плануєте провести офлайн-зустріч, то залежно від наявності чи відсутності стабільного інтернет-зв'язку, потрібно буде вирішити, чи будете ви запускати фільм наживо з нашої платформи, чи з носія, на який попередньо його завантажите. Завантаження може тривати від декількох хвилин до 2-3 годин. Це залежить від потужності вашої мережі. Також, плануючи провести подію офлайн, вам потрібно заздалегідь потурбуватися, щоб приміщення чи місце проведення було комфортним для відвідувачів. Теплим, якщо зустріч проводиться у холодну пору року. Чи навпаки, з доступом свіжого повітря, якщо на дворі літо і спека. Щоб у ньому була необхідна кількість посадочних місць. Щоб ніхто не стояв під час сеансу.
щоб поруч були туалети. Якщо відчуваєте, що новим відвідувачам буде складно знайти приміщення, потурбуйтеся про систему навігації. В цьому допоможуть навіть прості вказівники, намальовані на аркушах звичайного паперу. Якщо ви запланували для учасників дискусії творче завдання чи щось подібне, приготуйте необхідні матеріали – маркери, папір для фліпчартів, стікери – все, що може знадобитися. І, звичайно ж, заздалегідь перевірте справність мультимедійної апаратури. Нарешті, вам потрібно буде приділити час анонсуванню події. Цей етап займе трохи менше часу, якщо ви плануєте провести зустріч закритого типу, і більше, якщо планується проведення відкритої події. Після завершення події вам потрібно буде скласти і надіслати нам короткий звіт. Докладніше ми поговоримо про нього в наступній лекції. Сукупно усі етапи підготовки та звітування можуть зайняти день чи півтора. Але найімовірніше, ви будете приділяти цьому по декілька годин на день упродовж, наприклад, тижня. Звісно, підготувавши та провівши декілька подій, ви набудете в цьому досвіду. Зрозумієте, які шляхи комунікації є найбільш ефективними. Напрацюєте власну базу експертів. Будете знайомі з багатьма конвенціями та законами. Але в будь-якому разі, будьте готові виділяти на підготовку подій достатню кількість часу, бо тільки так ви зможете провести їх якісно і досягти тієї мети, яку ви ставили в першу чергу перед собою, коли прийняли рішення відкрити кіноклуб. Як часто я маю проводити покази? Питання, яке ми чуємо майже від кожного майбутнього модератора чи модераторки. Ми не висуваємо жорстких вимог і не хотіли б, щоб ви проводили їх заради звітування. Хоча, звичайно, будемо раді, якщо ваш кіноклуб працюватиме регулярно. Найкращий підхід до планування подій та їх регулярності – це складання календарного плану на 3-6 місяців або навіть на рік. Безперечно, ви будете вносити в нього зміни. Але загалом такий план допоможе вам скласти графік, враховуючи ваші особисті потреби, час, необхідний на підготовку до проведення кожної події, потреби вашої аудиторії та контекст часу та середовища, в якому ми живемо. Почнемо з потреб, які має ваша аудиторія. Наприклад, мені хочеться дивитися хороше кіно щовечора, але я маю певні справи, які заважають мені задовольнити цю потребу. І об'єктивно, я можу приділити час відвідування кіноклубу тільки на вихідних або в п'ятницю під кінець робочого тижня. Як би ми не любили кіно, якою б хвилюючою і близькою для нас не була та чи інша тема, ми маємо ще й інші плани й обов'язки, які часом стають для нас більш пріоритетними. Учні отримують домашні завдання та мають готуватися до контрольних. Студенти пишуть дипломні роботи. У когось горять дедлайни. Хтось виховує дітей і підлаштовується під їхній графік. На все це варто зважати, плануючи час подій та їх регулярність. Особливо, якщо ви працюєте у форматі проведення закритих зустрічей із постійною аудиторією. Хорошим способом зрозуміти, коли і як часто ваші відвідувачі готові приходити до вас, є коротке опитування. Ви можете зробити це й у стандартний спосіб через Google форму або попросити заповнити заздалегідь роздруковані анкети. А можете просто розпитати їх про це під кінець чергового заходу, коли настане час обмінятися враженнями про зустріч. Працюючи із постійною аудиторією, ви можете залучати їх самих у формуванні розкладу. Запропонуйте їм декілька варіантів і спільно оберіть ті, які підійдуть найкраще. Слідкуйте, щоб ті, хто залишився у меншості під час вибору дат, але хочуть відвідувати ваші події, також могли якимось чином долучитися до них. Можливо, ви зможете організувати ще одну зустріч у зручний для них час. Якщо у вашому місті або селі працює декілька кіноклубів нашої мережі, сконтактуйте їх з ними, раптом їм підійде графік ваших партнерів. Організовуючи відкриті події, також орієнтуйтесь на графік роботи чи навчання тих, кого ви плануєте запросити. Тут вам також доступні інструменти опитування. Анонсуйте події і запропонуйте обрати зручну дату її проведення спочатку на сторінці вашої організації, а після того, як остаточно визначити дату і час, переходьте до масштабного анонсування.
Наприклад, міжнародні, державні дні, дні пам'яті, свята. Звісно, порушувати тему чи звертати увагу на важливу проблему варто не раз на рік, а щодня. Але ці дні – хороша можливість вкотре про неї нагадати, залучити до кіноклубів нову аудиторію, активізувати процес захисту прав людини. Майже всі наші кіноклуби проводять заходи у Всесвітній день прав людини 10 грудня. У березні ми активніше нагадуємо світові про права жінок. У червні більше говоримо про права дитини. У серпні – про територіальну та особисту незалежність. Проаналізуйте, які календарні дати відгукуються вам та вашим відвідувачам. Обов'язково слідкуйте за подіями, які розгортаються в країні і світі у реальному часі. Політична ситуація, карантинні обмеження, протестні акції, гучні правозахисні справи, реформи – це події і процеси, на які ви можете реагувати і можете обговорювати разом зі своєю аудиторією. По-перше, це дасть вам можливість виміряти рівень усвідомлення наявних у людини прав та ставлення до їх порушення на прикладі реагування на реальні події. По-друге, ви зможете дати відвідувачам ті знання та інструменти правозахисту, які їм найбільше потрібні саме в цей момент, щоб захиститися від або вплинути на ситуацію. Плануючи події, не забувайте, що ви можете проводити їх в різних форматах, в залежності від часу, який маєте на підготовку, наявних на даний момент технічних можливостей та зміни місця перебування вашої аудиторії. Намагайтеся не втрачати зв'язок з аудиторією за будь-яких зовнішніх змін, умов та непередбачуваних перешкод. Ні, я не пораджу вам проводити покази та обговорення два рази на тиждень, раз на два тижні або якось іще інакше. Плануйте події так, щоб підготовка до них та їх проведення приносили вам задоволення. І ви мали час відрефлексувати той досвід, який будете отримувати щоразу під час спілкування з учасниками дискусій. Оскільки саме усвідомлення та опрацювання цього досвіду дасть вам можливість краще зрозуміти вашу аудиторію, а отже краще підготуватися до наступної зустрічі. У цій лекції ми розібралися з тим, хто може стати відвідувачами вашого кіноклубу, коли варто починати говорити про права і дивитися документальне кіно. Визначили події якого формату ви можете проводити, щоб досягти потрібної вам аудиторії і не втратити зв'язок з нею за будь-яких умов. Із яких етапів складається якісна підготовка до проведення події і як розрахувати власне навантаження, яке ви візьмете на себе в процесі цієї підготовки. На що варто звернути увагу, складаючи графік показів і розраховуючи частоту зустрічей? У наступній лекції ми поговоримо про обладнання, яке вам знадобиться для проведення показів, авторські права, взаємодії із сайтом та звітування.